Україна четверта після Албанії, Білорусі та Росії з розповсюдження кібербулінгу. За статистикою ЮНІСЕФ, 92% людей хоч раз у житті зіткнулися із цим явищем. Опитування школярів показало, що 52% були його учасниками. Мета реального булінгу і віртуального однакова – образити, принизити, залякати. Та якщо від знущань у школі чи просто на вулиці залишаються докази – синці чи садна, то кібербулінг залишає по собі лише цифровий слід. Психологи радять батькам бути пильними до дітей, переглядати і контролювати світлини, відео і тексти, що їх викладають у соціальних мережах. Та й дорослим радять бути обачнішими, бо все частіше, зокрема, жінки стають жертвами злочинів у мережі. Юристи, у свою чергу, нагадують, віднедавна у департаменті кіберполіції Нацполіції України почав працювати спеціальний номер 0800 50 51 70. В іншому випадку, якщо ви стали жертвою кібербулінгу, набирайте 102. Кібербулінг іноді приносить намного більше вреда, ніж обычный булінг. Тому що фізичне насилие оно проходить, психологічне, з цим ще складніше справитися. Особливості дуже складно, коли ти не знаєш, з ким ти маєш справу.